Проблеми з водопостачанням та водовідведенням у мешканців Великої Березовиці не перший місяць. Сьогодні в нас нема води і невідомо, коли включать. Були сьогодні люди в ЖЕКу сказали, що на два тижні нам відключили воду. Минулого тижня, позаминулого тижня, так, мінімум два з половиною дні. Мами з малими дітьми собі не можуть дати ради абсолютно ніякої. Фекалії впливають в плавучому стані, знаходяться в унітазах, тому що, відповідно, батьки на роботах, мами з дітьми не можуть ходити до джерела, спасатися такими способами, обвантажувати себе і своїх дітей. Нема в чому приготувати ні їжі, постійний страх перед тим, що проникне інфекція якась, як в страву, так і взагалі в наші будинки і все, що нас оточує. Якщо нас людей доведуть до відчаю, тобто ще буквально декілька днів можна не відключити водовідведення і так потримати, ми будемо готові вийти. І я навіть не знаю куди. Тобто реально ми можемо перекривати пішоходи, ми можемо ходити з фанерними лопатами, ми можемо стукати до всіх і на всіх, тому що люди просто втратили терпець. За послуги водопостачання та водовідведення мешканці Великої Березовиці сплачують комунальному підприємству «Аквасервіс». Люди переконують, у них боргів немає, а от комунальне підприємство «Аквасервіс» за останній рік заборгувало чимало. Зокрема, «Тернопільводоканалу», з яким до 30 червня була укладена угода про водовідведення, 305 тисяч гривень. «Аквасервіс», можна сказати, розкрадений. На нашу думку, ну ми так вважаємо, бо не маємо ніякої підтвердження з компетентних органів, бо вони не реагують на наші звернення. Але інакше не поясниш, якщо люди гроші платять, де діваються гроші? А гроші йдуть в касу, а не на рахунок банку. Колишній керівник Нетребський ігнорував рішення виконкому, що треба переводити на пошту або на банк. І все йшло через касу, а каса – це значить живі гроші. І все, і зникали. Звідки така заборгованість, ми намагалися з'ясувати у комунальному підприємстві «Аквасервіс». Проте там усі працівники розрахувалися за власним бажанням. Про те, що підприємство як таке не функціонує, підтвердила і бухгалтер. Єдиний, кого ми зустріли в «Аквасервісі». Я бухгалтер по зарплаті. Я тут нічого не вирішую. А де всі решта? Розраховані. А що це робити? Підприємство як таке не працює чи працює? Не працює. У ситуації, що склалась, причин чимало, кажуть у Великоберезовицькій селищній раді. Збиткові тарифи «Аквасервісу» привели до заборгованості, заборгованість – до відключення електропостачання та припинення подачі води. Усе могло бути по-іншому, якби минулого року розробили тарифи економічно обґрунтовані. Все з криками, все не такі тарифи, не обґрунтовані тарифи. І в останній раз засідання виконавчого комітету було 24 червня. Яке ми планували 10 гривень 47 копійок затвердити за комунальні плати, вода і каналізація разом. Однак комісія знову таки втрутилася, сказала, що це є неекономічний тариф, обґрунтований 9,58. Ну і 9,58 зробили, але у нас немає розрахунку на 9,58. Щоб зробити розрахунок, нам треба розрахунок розробляє підприємство, яке тому надає послуги. Підприємство відказалося підписувати розрахунок тих тарифів, бо вони кажуть, що це неекономічно обґрунтовані тарифи. У комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» розглядають кілька шляхів вирішення ситуації. Однак, якщо у селищі не буде одностайності між громадою, депутатським корпусом та селищною радою, нічого не зміниться. Для того, щоб ми могли надавати послуги, має бути правова підстава. Перша правова підстава – це договір, укладений з комунальним підприємством «Аквасервіс», наскільки я розумію, на сьогоднішній день. Саме це підприємство здійснює обслуговування системи. Другою гарантією – це мала би, знову ж таки, бути порука селищної ради, оскільки селищна рада несе пряму відповідальність за рентабельність тарифів. Натомість, вчора, наскільки я знаю, сесія відбулася селищної ради, знову окремі люди вирішили використати ситуацію як піар для себе, не знаю, з якою метою, і сесія не прийняла рішення щодо надання гарантій. Раз нема гарантії, комунальний підприємство, так розуміє, що він не зможе виконати, воно не зможе виконати своїх зобов'язань по оплаті. Тому на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли немає договору з підприємством, яке обслуговує систему водовідведення селища Березовиця, відповідно, ми не маємо можливості надавати послуги з водовідведення. Сьогодні водопостачання мешканцям Великої Березовиці відновили, проте чи надовго, наразі невідомо.